Фертильна дієта – ключ до здорової вагітності. Шанси на вагітність можуть значно збільшити деякі прості, але дуже ефективні зміни в харчуванні та стилі життя. Сьогодні ми поговоримо про фертильну дієту та спеціальний раціон, спрямований на поліпшення репродуктивного здоров'я жінок та підвищення можливості настання вагітності. Здоровий баланс поживних речовин. Фертильна дієта має включати різноманітні продукти, які забезпечують організм всіма необхідними поживними речовинами. Зокрема, важливі елементи включають фолієву кислоту, залізо, вітаміни групи В та С, а також мінерали, такі як цинк та селен. Нормальний рівень інсуліну. Інсулін – гормон, який регулює рівень глюкози у крові. Фертильна дієта сприяє підтримці стабільного рівня цукру в крові. Зменшення коливань інсуліну також може допомогти уникнути проблем з овуляцією та поліпшити репродуктивне здоров'я. Перевага рослинних білків. Замість того, щоб споживати багато червоного м'яса, намагайтеся збільшити споживання рослинних білків, таких як бобові, горох, тофу та горіхи. Вони багаті важливими мікроелементами і антиоксидантами, що підтримують здоров'я яйцеклітини та сперматозоїдів. Зменшення трансжирів і простих цукрів. Обмеження споживання продуктів з трансжирами та простими цукрами може знизити ризик розвитку запалення в статевих органах, що може перешкоджати зачаттю. Гідратація та важливість води. Не забувайте про воду. Гідратація є важливою для здорового функціонування всього організму, включаючи репродуктивну систему. Здорова вага та фізична активність. Має важливе значення для здоров'я репродуктивної системи. Підтримання здорової ваги та регулярна фізична активність можуть покращити шанси на вагітність. Завершуючи, фертильна дієта не лише поліпшує шанси на вагітність, але також сприяє загальному здоров'ю. Ці зусилля варті інвестування, якщо ви мрієте про щасливе материнство. Не забувайте також консультуватися зі своїм лікарем перед внесенням значних змін у вашу дієту або стиль життя. Ваш шлях до вагітності починається зі здорового харчування.